7 квітня у будинку футболу відбулася перша зустріч робочої групи, яка займається розробкою пам'ятного знака загиблим у зоні АТО солдатам Олександрійщини. Ініціатором встановлення знаку пам'яті, як ми вже розповідали, виступила районна державна адміністрація та її голова Андрій Коломійцев. На зустрічі очільник районної адміністрації висловив свої побажання щодо того, яким має бути пам'ятник загиблим бійцям. Я хотів би, щоб цей пам'ятний знак був у доступному місці, в місті Олександрія, щоб до нього була можливість прийти як у друзів загиблих, як у батьків загиблих, і в пам'ятні дні, для того, щоб там просто могли збиратися люди. Якщо ми досягнемо мети, якісної мети, що цей пам'ятний знак буде чудовим надбанням в місті Олександрія, я хочу, щоб потім це була культурна точка в місті Олександрія, де просто б могли люди прийти і сфотографуватися. Для того, щоб створити пам'ятник воїнам, у лютому-березні адміністрація провела конкурс ескізів пам'ятного знаку. На зустрічі робоча група, до складу якої увійшло керівництво районної адміністрації, представники міської влади, архітектори, волонтери, військовий комісар, родичі загиблих солдатів, розглянула надіслані на конкурс ескізи. Усього надійшло 29 ескізів, 16 від олександрійців, 12 від жителів району та одна робота від жительки Київської області. Після обговорення робоча група прийшла до висновку, що пам'ятний знак має втілювати у собі світлу пам'ять про захисників, а не нагадувати пам'ятник як на кладовищі. Тож з усіх ескізів члени групи обрали три варіанти – Гавриїл та Марія Олександра Рибачука. Ця війна змінила багатьох районної бібліотеки та ескіз воїнам, які загинули в АТО, представлений братами Олександровими з Нової Праги. Ці ескізи їх авторам запропонували доопрацювати. Окрім того, робоча група вирішила продовжити конкурс до 21 квітня, щоб отримати ще більше ідей для майбутнього знаку. Обговорила робоча група і місце, де варто встановити пам'ятний знак. Мама загиблого в АТО Олександра Козенка висловила думку, що добре було б встановити знак біля Палацу культури Світлопільський, звідки проводжали в останню путь бійців. Це не місце буде поминальне. Ні. Хлопці загинули для того, щоб ми жили, щоб дітки виросли, щоб було добре, весело, щоб можна було там зібратися не тільки поплакати, щоб це було вшанування. І, мабуть, зараз, ну не кривлячи душою, центр Олександрії змістився трішки. Проводяться більшість мероприятий всевозможних таких олександрійських, як розважальних, так і пам'ятних якихось політичних, не знаю. І біля ДК Сікопольської шахти. Там ніяких знаків не стоїть. Там не треба нічого переіменовувати. Там не треба прибирати. Там вільне місце. Там є де поставити. Це місце буде видно. Там збирається як молодь, так і люди більш старшого віку. Я думаю, що це місце не саме найгірше. Це центр, теж місце. Ще одним місцем може бути також сквер біля міського палацу культури, на думку робочої групи. Керівник координаційного центру волонтерів Ірина Кабанова запропонувала на час, поки пам'ятник створюватиметься, обладнати в Олександрії певне місце, куди б олександрійці вже сьогодні могли прийти і вшанувати пам'ять бійців. Ми часто зустрічаємося з людьми, які непосередньо воюють в АТО, з їх родственниками. І буквально сьогодні була жінка, яка говорить, що було б дуже добре, щоб вже сьогодні. Завтра появилось в городе такое место, куда можно подойти, поставить свечку и почтить память, отдать дань тем ребятам, которые погибли. Есть предложение, то есть те ребята, которые погибли, наши земляки, они заслуживают на поименное уважение. И мне кажется, что это было бы правильно, если бы мы в городе нашли такое место, где мы сегодня можем уже поставить по принципу лайтбоксов, бигбоксов, световые боксы, в которых будут размещены фотографии, и они будут уже, допустим, сейчас стоять, работать, люди могут подойти, возложить цветы, положить, поставить лампадку, зажечь. То есть эти ребята заслуживают то, чтобы их узнавали, чтобы их знали в лицо. Учасники зустрічі також запропонували до 9 травня вшанувати пам'ять загиблих, розмістивши їхні фото на міських сітілайтах. Через два тижні робоча група збереться знову, аби розглянути нові та доопрацьовані ескізи.